60 питань, близько 10 депутатських запитів та 6 нових призначень. Таким був порядок денний 8-ї сесії Одеської обласної ради. На початку засідання відбулася процедура заміни одного з обранців – представника від Європейської солідарності Олександра Ройтбурда, який нещодавно пішов з життя, замінив корінний кримський татарин, борець Февзі Мамутов. Він склав присягу та пообіцяв працювати на благо країни. Урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народу, неухильно дотримуватись Конституції та законів України та втіленню їх у життя. Ще одна важлива для області подія – визнання волонтерки Катерини Ножевнікової почесним громадянином Одеської області. Пропозицію нагородити жінку, яка дуже багато зробила для регіону у боротьбі з пандемією ковіду, вніс депутат Михайло Шмушкович. Якщо Рада прийме рішення, що Катерина Юріївна стає почесним громадянином, потрібно виговорити атрибути, якісь для нагородження, по-перше, по-друге, є там невеликі виплати, як кожному почесному громадянину, і потрібно це рішення внести в програму. Цю пропозицію депутати підтримали абсолютною більшістю голосів. Далі учасники засідання заслухали доповідь керівника Одеської обласної прокуратури Сергія Костенко, який розповів про динаміку роботи правоохоронців. За цей період 2021 року, який минув, в області спостерігається доволі суттєве зменшення рівня кримінальної протиправності. Ми маємо зниження наступне з 58 злочинів на 10 тисяч населення до 47. У залі виникли питання щодо справ, які завершилися реальними строками для високопосадовців. Адже таких гучних розслідувань останнім часом в області було чимало. Ну, якщо ми особу затримали та направили до суду цю особу для притягнення до кримінальної відповідальності, це я вже вважаю успішний кейс. Але чи понесе відповідальність, дуже слушне зауваження, які у нас є на сьогодні реальні вироки. Реальні вироки у нас на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо їм поховати. Заступник голови облради запропонував головному прокурору взяти на особистий контроль ситуацію з рейдерами, які захоплюють зібраний в регіоні врожай. Далі учасники засідання перейшли до порядку денного, де були блоки питань про зміни до обласних цільових програм, концепції та містобудування, про бюджет та фінанси, а також 6 кадрових призначень. Одне з таких призначень довелося ставити на голосування двічі. Кандидатуру Олександра Олійника на пост начальника торгового порту міста Южного спочатку не підтримали. Але потім, після ряду виступів фахівців портової галузі, проголосували знову, цього разу успішно. І це один з кращих керівників портів, і це кадрове рішення, яке вітає і колектив порту Південний, і вся морська галузь. І я думаю, що це правильне рішення, і прошу підтримати. Наступним пунктом порядку денного було створення комунального закладу «Обласний центр молдавської культури». Дане питання депутати підтримали. Однак вже після голосування депутата Олега Кототиладзе зацікавило, чому зведення молдавського культурного центру відбувається за рахунок обласного бюджету. Тобто я не можу зрозуміти, чому одні культури серед наших національностей ми виділяємо і будемо фінансувати за счет бюджету, а другі культури – ні. От я хочу зрозуміти, чому так. Я, наприклад, скажу вам, пример приведу. Армянская диаспора построила себе центр. Грузинская диаспора построила себе центр. За свои средства. Но почему так происходит? На що заступник обласної ради Вадим Шкарівський запропонував створити єдиний культурний центр, в якому будуть враховані інтереси усіх національних меншин, які зареєстровані на території області. У нас є достатньо приміщення велике в центрі міста. Давайте подумаємо, може разом ми зведемо всі ці національності, хай буде один такий будинок багатонаціональний в Одесі, в центрі області, в який зможуть заходити всі національності, мати свій якийсь невеликий там приміщення чи якийсь стенд, і на якому можна проводити всі інші заходи. А якщо ми зараз 133 центри створимо, комунальних підприємств 133, то у нас бюджету розвитку не хватить навіть на те, щоб якусь дорогу кудись побудувати. Дякую, Вадим Миколаївич.
Також депутатський корпус не підтримав пропозицію партії Шарія звернутися до Верховної Ради з вимогою переглянути нові податкові норми стосовно користування землі та продажу приватної власності. Крім того, в ході 8-ї сесії Одеської обласної ради депутати схвалили ряд клопотань щодо присудження державних премій та дозволили приватному підприємству вилов риби в Тилигульському лімані.